Ми живемо в Швейцарії і у нас теж є телебачення. І ми наблюдаємо, як гибнуть люди, як і багато дуже госпіталів поранених. І нам дуже від щирого серця, нам дуже шкода українських людей, вони цього не заслужили. Вони мають такі самі ручки, як ми, такі саме серце, як ми, і вони такі самі, як ми. Чому вони це заслужили, ці люди? Нам їх дуже шкода. І ми від чистого серця питаємося в Швейцарії все робити, для того, може, нам так сильно больно за цю країну, нам сильно больно за цю війну. Українці із Базеля, українці із Берна і українці з Шафхаузена. Всі дівчата, ми в Швейцарії, ми дуже дружні. І то все ми збирали самі. Ми возили, ми розгружали, ми по ночам не спимо. Деякий раз, як потрібно щось забрати і перевезти. Я вже і побувала на передовій. Я була в місті Щастя, як бачила, як там, яка там тяжка ситуація, хлопців, як там обстрілюють. Я перший раз була з нашою газетою, зараз я приїхала з нашим телебаченням донести до нашої країни, що в Україні нема ніякої гражданської війни, а тільки ми боремося з Путіним-агресором. Запам'ятала, як обстрілюють. Дійсно, як ми були, то нас обстрілювали 3 дні. Без паузи, без перерива. Дякуючи нашому другу Богдану Ляшику, познайомились з Іриною, з громадянинкою Швейцарії, яка наша етнічна українка, але там 20 років назад перебрала Швейцарію. Вони збирають, тобто, розуміють, що в нас робиться, тобто, постійно передавали, збирали кошти і купували автомобілі, тобто, на АТО за власний рахунок. Знають точно, що вони попали під обстріл і 2 суток не могли виїхати з передової. Тобто, ну, вони думали, що десь там війна, там щось таке. От можна сказати, ну, завдяки цьому люди побачили, що таке війна. Реальна війна. З ініціативи «Автомайдан України», тобто, ну, ми настояли на тому, щоб допомогли родинам загиблих бійців Волинської області. Це йде все офіційно через фонд. Тобто, це не так, що ми там собі придумали, цьому даємо більше, цьому даємо менше. Пропорційно, тобто, все рахується. Зараз цей груз він піде частично на госпіталь Черкаський воєнний і в зону АТО. І дітям допомога буде родинам загиблих і дітям. З волинськими волонтерами співпрацювали зараз перший раз. Надіємося на те, що будемо співпрацювати надалі. Митники віднеслись дуже з великим розумінням. За якихось годин 2-3 розмитнили весь груз. 121 волинських сімей загиблих воїнів АТО одержать допомогу із Швейцарії.